День Святого Миколая 6 грудня, а Різдво 25-го. Україна перейшла на новоюліанський календар. Це означає, що усі нерухомі свята відзначатимуть по-новому – на 13 днів раніше. Найперше, що змінюється, це таке довгоочікуване святкування, дата святкування Різдва Христового. Адже завжди у нас було 7 січня, ми до того дуже привикли. А цього року разом з цілим світом будемо святкувати 25 грудня. І саме отака ідея змістити чи перенести дату святкування Різдва Христового, вона дала поштовх усім святам, які пов'язані з Різдвом. Це є так званий цикл нерухомих свят. І таким чином, так як церковний рік, він починається 1 вересня, то всі свята, які з вересня вже будемо мати цього року, вони будуть святкуватися по новим датам. По нових датах це 8 вересня вже будемо мати Різдво Пресвятої Богородиці, а зазвичай було 21-го. У церкві, обіцяє священник, вірянам нагадуватимуть про кожне свято. Уже з серпня місяця ми так людей готуємо, тобто кажемо наперед, що мусите собі подбати навіть про той самий церковний календар, який фактично повністю змінився. І ви знаєте, цього року всі купляють церковний календар. Навіть ті, хто вже давно не купляв, бо має десь в телефоні чи знає на пам'ять дати всіх головних свят цього року, бачу, що всі десь собі так придбали, подбали про те. Чи люди звикнуть? Так, я впевнений, що мусить пройти якийсь період часу, щоб ми зрозуміли. Але не так важливо, щоб звикли, як щоб зрозуміли. Отець Віталій Сенько зазначає, ця реформа – важливий крок єднання з усім світом. З другої сторони, це є такий момент віддалення від тих, з ким нам не по дорозі. А повернутися в сторону до тих, хто до нас відкритий. А отже, повертаємося до цілого світу, щоб разом спільно колядувати на Різдво, щоб разом прославляти Господа за новим вже стилем. Хоча, звісно ж, ми розуміємо, що суть свята ніколи не була і не буде в даті святкування. Але це той зовнішній чинник, який свідчить про єдність. Щодо відзначення Великодня та інших так званих рухомих свят, наразі усе залишається без змін. Відтак Великий Піст триватиме з 18 березня по 4 травня. Пасха у 2024 році припадає на 5 травня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».